Поліцейські затримали жителя Любашівської ОТГ за пограбування пенсіонерки. Зловмисник отримав підозру за частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу України та був заарештований без права внесення застави. Про те, що 80-річна мешканка села Малий Фонтан була пограбована у власному будинку, поліцію повідомив її син. Як встановили правоохоронці, постраждала сама впустила в оселю чоловіка, якого раніше бачила в компанії односельчан. Він скаржився на погане самопочуття і попросив пригостити горілку. Випивши спиртного, правопорушник раптом вдарив стареньку палицею по голові і, забравши з сумки гаманець з 1500 гривень, з місця події зник. Постраждала жінка була доставлена в лікарню з відкритою черепно-мозковою травмою, де їй медики надали кваліфіковану допомогу. Протягом декількох годин поліцейські встановили особу зловмисника, дії якого кваліфікували як грабіж. Чоловіку 43 роки, раніше він був судимий за крадіжки та пограбування. Затримали його в одному з населених пунктів Балтської ОТГ, куди він втік після вчинення злочину. Фігурант зізнався у скоєному, речові докази у нього вилучили. За вчинене правопорушнику загрожує до 6 років ув'язнення, повідомив начальник Подільського районного управління поліції Олександр Ноздратенко.